Неяб'ю верба б'є за тиждень – Великдень. В неділю християни всіх конфесій відзначали вербну неділю. Існує багато традицій, пов'язаних з цим днем. Після освячення гілок верби діти намагались схопити кілька котиків і проковтнути їх. За повір'ям, це допомагало позбутись болю у горлі. Заносити освячену вербу можна лише у чисту оселю. Також за традицією в цей день нічого не можна робити. Освячені гілки вважаються оберегом, їх зберігають в домі цілий рік, аж до наступного Великодня. І сидять, у нас кажуть, котики, міцькі, у мене баби казали. Ставлять у хаті, щоб освячені берегли, якби оберег такий в хаті стоїть до Пасхи. Святять вербу, це за тиждень, який тиждень перед вербою. Ну, є повір'я прийти додому і бути вербовим. Могилям не я казав проговорювати, не я б'ю верба, б'ю за тиждень до Великдня. Щоб було здоров'я в сім'ї, щоб всі були здорові. Побити по голові дівчат, щоб замуж вийшли, хлопці, щоб саженили. Каже, не я б'ю, верба б'є, через тиждень Пасха. Обичай такий, ну, у нас раніше такого не було, то якби до нас трошки із восточної України прийшла, бо в нас на Западі такого не було. Міцьки приносили, освящали, пили, худобу навіть б'ють, щоб все добре водило.